Якщо на початку проведення АТО, якщо навіть в 2015 році основні зусилля оборонпрому концентрувалися на відновленні техніки, навіть про модернізацію не йшло, в другій половині 2015 року ми перейшли до модернізації, то на сьогоднішній день левова частина наших зусиль концентрується на тому, щоб з славетних Збройних сил України надходила сучасна, нова техніка, яка доопрацьована, в тому числі в вашому колективі, з повним урахуванням досвіду застосування в боях по захисту суверенітету України. БТР йдуть 92-го Чугуївську бригаду, яка зараз виконує надзвичайно важливі завдання на лінії зіткнення. Я хотів би від щирого серця подякувати працівників КБ за самовіддану працю, яка дозволяє сьогодні застосовувати найновітніші технології. Хочу подякувати голову обласної адміністрації Райніна і впевнений в тому, що те, що ми сьогодні бачимо, те відродження, яке продемонстрував зараз «Укроборонпром», воно вже є серйозним і незворотнім. 11 мільярдів гривень заплановано на цей рік для закупівлі новітнього озброєння. У мене відбулася зустріч разом з міністром оборони, начальником Генштаба, з усіма командирами бригад і більшістю батальйонів. Я попросив підняти руку тих, хто на сьогоднішній день не має мінімального рівня грошового забезпечення за межами АТО для солдата, щоб він отримав не менше 7 тисяч гривень. А в зоні АТО на передньому краї солдат не менше 11. Це одразу же різко підвищило кількість добровольців, бажаючих укласти контракт для служби в Збройних силах України. І це дозволяє мені поки що не оголошувати мобілізацію, а після її оголошення вона буде суттєво скорочена. В 3-4 рази. З 1 січня 2016 року до лав Збройних сил на контракт надійшло заяв, які складають майже 14 тисяч. Це якісно нова армія. Військовослужбовці йдуть мотивовані, підготовлені. Більшість з них з досвідом участі в антитерористичній операції, маючи безпосередній бойовий досвід. Сертифікати відповідності на бронетранспортери БТР-4 отримують. Дуже українського народу! Народу.
зручність по сравненню з інтерером. Вчителі розказали, що було дещо зробити. Хотів проїхатися за кермом? Каже, що пасажирський. Бачите? Наступного разу, як приїду, підготуюся, поїду за кермом. Дякую. Во! Я сьогодні перед можна я пройду? Слухайте, легше, ніж на Волги. Та нашій українській. Спасибі вам велике. Фантастичний вироб. Дуже дякую вам за роботу. Спасибі вам.